Заключний виступ – Сергій Лещенко. Так, потім Соболєв, потім Соболєв. Шановні українці, полум'яний спіч радикального Олега, але запитання до самого Олега. Олег, де твої підписи під законом про скасування депутатської недоторканності? Сьогодні вже є 151 підпис, і немає жодного підпису від радикального Олега і його радикальних побратимів. Де підписи? Друге питання. Парламент переходить до ганебної процедури призначення людини, яка буде знищувати антикорупційне бюро. Наша вимога, вимога європейських структур. Ви бачите, як цей парламент перетворився на найбільший бізнес-клуб Європи. Як божеволюють корупціонери. Всі ці пособники Мартиненка, які грабував українських громадян. Всі ці пособники решти, які обсадили українські державні підприємства. Як вони бешкетують і істерять. Тому що вони знають, антикорупційне бюро прийде за кожним з них. Воно посадить кожного з того, хто обсадив державні потоки своїми смотрящими. Тому вони зараз будуть проводити кишенькового аудитора НАБУ. І прізвище – це буде людина, за яку вчора на антикорупційному комітеті було сформовано більшість з провладної частини БПП і з другої фракції, яка найбільше істерить. Люди, які називають себе якимсь там фронтом, насправді не фронт, а просто секта корупціонерів. І оці люди будуть обирати аудитора НАБУ для того, щоб знищити єдиний антикорупційний орган. Тому ми маємо обирати аудитором НАБУ лише іноземців. Є два кандидати, які мають світовий досвід боротьби з корупцією. І останнє. Люди стоять під Верховною Радою і вимагають знищення депутатського імунітету як рудименту корупційного зговору, як рудименту того, заради чого ці продажні обралися до парламенту, щоб вони були недоторканними, щоб вони могли далі грабувати у вас, забирати вашу копійку і будувати собі вілли на Марбелії, на Лазурці, в Лондоні.